Вітаю всіх. Хочу поділитися з вами деякими своїми спостереженнями. Недавно знову відбулася трагічна подія. Знову збили український літак. І якби всі ми перебуваємо в одному інформаційному полі. І я знайшов деякі закономірності, які я хочу донести до вас, можливо, з цього щось вийде. Це не якесь гадання на картах, це доволі така цікава річ, яка відображається в числах. Ну, не зовсім це обчислення, але числа – це є числа, як би там не було. І ось я хочу вам спочатку дещо пояснити. Як нам в Святому Писанні кажуть, що спочатку було слово, але якщо дивитись на джерела цих знань, то кажуть, не спочатку було слово, а завжди було слово, завжди був Бог, завжди була інформація. І так, якщо у нас є Бог, то є точка спостереження, він, напряму, його погляд виник і утворився світ. Тобто це був вибух. Коли він подивився на ту точку Всесвіті, вона вибухнула. Точка це можна її відобразити як одиниця. Тобто це структура, замкнута структура, Всесвіт. Це те, що відрізняється від нічого, то те, що навколо. Ця структура може ділитись до безкінечності, якщо не зовні, то внутрішні. Тобто, якщо є одиниця, то ми є і двійка, якщо вона ділиться. І це дзеркальне відображення. Тобто це інь-янь, це дзеркало, це ієрархія, ієрархія чисел. Я вам поясняю, що існує ієрархія чисел. Наступне, яка інша може комбінація бути? 2-1, більше нічого не буде. Якщо ми зайдемо з точкою спостереження, будемо міняти вже цієї системи, то буде 1-2-2-1. Більше нічого не існує в світі. Це закон. Третій елемент, трійка, це вже розвиток системи. Це подальший розвиток її. Але тут я ще хочу дещо сказати. Ще одна закономірність, яка простежується і не заперечна, це якщо ми візьмемо промінь, енергію, джерело енергії, це ось ця точка, і вона, потік енергії буде йти у напрямку, де нема енергії, де вона відсутня, тобто вся енергія розсіюється в просторі, так звана ентропія. В фізиці такий закон є, що і всі події також в інформатиці будуть відбуватися тільки так, де потік буде направлений в ту частину, де нема нічого, де нема енергії від джерела. Якщо цей промінь на своєму шляху зустріне якийсь тиск, ну, опір, виникне вибух. Він буде вести себе таким чином. Так і інформація, я вам зараз покажу, чому так. Буде вибух. Трапиться така подія. Тобто це буде безкінечне поділення до безкінечності.
розумієте? Отака подія відбувається. І так, що таке є вся ця ієрархічна система, весь світ побудований на ієрархічних системах. Один, два, це двійкова система числення, на якої працює вся техніка цифрова, але вона може працювати, коли буде третій елемент. Це комбінаторик для 1-2 мало. Для комбінації потрібна ще третя умова. Та умова, що, яка задає різні комбінації, варіанти. От як виглядає десяткова система числення. Її можна відобразити так. Ось іде потік проміння, він розділяється на, як промінь, на дві точки. Тобто у нас є три елемента. Ця ієрархічна структура у подальшому буде тільки ділитися. Тобто не буде відбуватися більше нічого іншого. Всі ці закони, які там утворюються інформаційно, вони будуть тільки тиражуватися. Ці трикутники будуть тиражуватися 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Як ви бачите, це виник, це чисто умовне обмеження до 10. Її можна розвивати і далі. Ну, подальшому я покажу, як ми будемо будувати інформаційне тіло для того, і що воно нам показує. Показує досить такі жахливі речі. Ну, я покажу, як їх строїти, і це інформаційне тіло можна будувати, ну, на будь-що. Хоч на літак, хоч на людину. І прогнозувати.